ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо. Орудие заряжено. Противником нарушил нашу машину. Тримай ще! Сподобалось! Машина в поле зрения противника. Противник обнаружил нашу машину. К стрельбе готов. Противник засек нашу позицию. Навидный корел. Орудие готово к стрельбе. Рикошет! О, як вийшло! О, козак! Не пробив! Обнаружены. Дарма стреляли. Гусеницю пошкодили. Орудие заряжено. А як тобі це? Бажаю ще. На. А як тобі це? Снарядом дісталося. Може рвонути. Капець Остріку, я йому очко пластиліном заліпив. Орудие заряжено. Машина в поле зрения противника.
Противник обнаружил нашу машину. Пробили та гармату пошкодили. Я готов. Противник засек нашу позицию. Орудие заряжено. Противник обнаружил нашу машину. Орудие готово к стрельбе. Навідний корел! Власне. Так дали, що сандалі загубили. Капець, Остріку, я йому очко пластиліном заліпив.